Пішли вибирати пряники. Да. На торт, іменинний торт. Ось такі тут є пряники. Вона буде робити під замовлення. Спеціально для нас. Що, не хочеш сидіти? Все? Так, тільки що ми замовляли пряники, нам на торт буде прикраса. Спеціально під наш стиль. Так, Денис? Зараз їдемо в заклад підтверджувати наше замовлення, де ми будемо святкувати. Також будемо замовляти кульки. Підготовка до нашого року вже активно триває. Тому що почалася вона ще задовго до року, до нашого. Тепер ми будемо ще роздруковувати фотографії, будемо робити якісь колажі такі цікаві. Машина! Що там? Ось так, ми їдемо, там ми будемо святкувати наше день народження. В тому закладі, там 1+1 називається. Так, тут така у нас краса. Вже весна буяє, а в минулому році ще був сніг. Денисик народжувався, коли активно падав сніг. А нам сьогодні 1 рік. Запалимо свічку. Що, Денисик? Ногає літа, літа. Бу-бу! Тата наступив на кульку. Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори Господи, многая літа. Його ближче, давай, будеш дути? Давай, чекай. Клас! Свічка? День народження тебе, Денис. Ура! Дуєш? Дуєш? Давай, дуй. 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 Класно. А бо тобі подавай, тільки ручками, головне, не бери. Будеш дути чи ні, Денис? Давай так. Давай разом встати. Дуй. Дуй. Клас? Давай разом. Один. Два. Три. Ура! Вітаємо тебе! Забрали! Забрали від мене обережно. Ота, бачиш? Тобі 1 рік. Так, у нас свято, але ми, на жаль, святкуємо в такому дуже тісному сімейному колі. Тільки з мамою, з татом. Ми трошки захворіли. Навіть старшого братика ізолювали від Денисика. Відправили до бабульки. Ми ще з ним обов'язково відсвяткуємо це свято. А зараз таке, а мам, звісно, хочеш тортика, а тобі ще не рано, не рано. Давай сюди ставимо, зараз тут впаде. Давай. Ось такі ми замовили такі пряники, там ще є. Ми дуже сподіваємося, що ще все-таки у нас вийде відсвяткувати це свято з хрещеними, з бабусями, дідусями, сестричками, братиками. І у нас ще буде. Будемо, покажемо ще інші пряники, які ми замовили. Так, а зараз давай. Це, до речі, костюм теж. Перший костюм, який нам, це перший подарунок, який нам подарувала прабабуся. Такий наш зірочка. Красунчик. Ота. Повний зріз. Ота. Клас. Так. А тепер будемо розпаковувати ще один подарунок, який нам подарували, так? А мам, давай тобі дамо якісь палички, да, дамо. А зараз будемо розпаковувати ще подарунок. Ось наш подарунок, нам прям під двері сьогодні привезли. Ось такий, Денисик, ти бачиш це? Ось такий подарунок, на тобі бананчик. Значить, ти вже не хочеш. Так, що ж там таке? Загадка, як я думаю, ніхто не здогадається. Що ж там всередині? Денис, тобі цікаво? Йдеш до тата? Денис, пішли. Пішли, я разом з вами піду. Пішли. Іди за мною. О, це чехол, мабуть. Ага. Чехол. Ну ладно, це вже мене. Чехол.
Це ми потім перевіримо. Дивимося. Що там таке? На ручки хочеш. Дивись, Денисі. Дивись, що це таке. О, ручка? Давай будемо гратися. Дивись, який колір, та подивись, який модний. Що тут? О! Вау, якась шляпа. Денисик, дивись, яка шляпа. Сідай. Ось банан. Так серйозно. Сзади. Давайте ми накриємо. Оп. Денисик. Ку-ку. Ку-ку. Класно. Ми за вас дали хатку. Хатка твоя, бачив? Хатка. Так, що тут далі? Дивимося. Ого. Це якась... Це теж чахова. Теплий. Або під ноги якраз. Потім розберемо. Там інструкція є. Що ти виплюнув банан? Де основна конструкція. Ого, щось таке. Десь під колір нашого дивану. О, там нічого, нічого нема. Ого. Будемо дивитися, що тут. Давай-ка, Денис. Ого. От, воно вже майже склалося. Майже склалося, і колеса вичепити. А колеса є? Мабуть. Склалась і розклалась. Ого. Так, щось випало. Денис. Так, запчастини не розкидати. Колесо раз. Колесо два. Колесо три. Три колеса? Вау, у нас три колеса. Це два. Це таке розумію заднє. Це переднє. Ти нісі. Ти мене чіпаєш. Ку-ку. Ку-ку. Інструкція, можливо, десь у коробці. Не? Тут нічого нема. О, Дениса, тут можеш жити. Це нема Любомира, бо щось тут би заліз. Скучно би Любомира, звісно. Любомир би тут би чудив би з цими. Дениса, це маленький так чудить. По-маленькому чудище. Так, тато там щось складає. О, щось крутиться. Ого, які колеса класні. Якась крута у нас коляска, Денис, буде на літо. Клас. Ти, мабуть, не тискаєш? Ідеш до мами? Покажи, як ти ходиш. Як ти ходиш? Денис, ти ходиш? Ти ходиш чи не ходиш? Бач, можеш крутити, Денис, іди колеса покрути. Клас! Молодчинка! А так ти крутиш! Це цяцька, Денисо! Така цікава якість, такий прикольний матеріал. Клас! Супер! Таке, о, там будемо возити багато всього. Так, Денис? Іграшки твої ось тут щось відкриваються. Цікаво. Вже хочеться подивитися, яка вона. Друзі, ось дивіться, вже отака попередня така колясочка вийшла. Наш такий візочок. Такі колеса. Як вона буде їздити зараз, попробуємо. Ну це ще ми не поклали зверху, зараз ще ми поклали. Дениса не поклали. Ну і не поклали зверху на колеса. Те, що потрібно. Ну вона якраз, до речі, під кулем нашого дивана. Я ж казала. Круто. Це як авокадо називається. Денисик уже їсть щось? Куля називається авокадо. Денисик. Ти поїв? Не можна бити? Не можна. Денис! Ти що? Ти так дякуєш за день народження? Дякуєш? Дай 5, мамі, краще. 5. Я буду в поліцію звертатися. Ай, не кусай!
тримайся. У нас лізуть всі зуби. У нас, до речі, вже 11 зубів в рік. Це дуже багато. Бачиш, як мене вкуси. Туди, покажи. Бачиш? Ого. Ого, він не просто так кусається. Він прям сильно кусається. Безсовісний. Що ти? Зато соску спокійний. До речі, на соску він не брав півроку. Ні, півроку брав соску, до року не брав, а з року знов почав брати соску. Ми тут вже колясочку майже склали. Ну, практично. Залишились лише детальки. Денисик їсть соломку. Це святковий. Святковий тортик його. Святковий ага, десертик, точно. Поки Любов замахнеться його ліжечко. Так, Денисик? Денис. Він соломку побачив. Тепко розкидав, потім десь. Може водичка тобі дати? Денисик, будеш? Мамулька? Що, та ну? Ти, у тебе святковий настрій, скажи. Да, у нас святковий настрій. Ура! День народження дитини. Happy birthday! Так. Хоч ми хворіємо дуже сильно. І ні, немає, ну вже ніби то. Ніби вже так. І старшого немає, але... Температури у нас немає, ні кашлю, ні насмітку. Всі ресторан відмінили, всі гості, які мали їхати з інших міст, не приїдуть. Так, всі на дієтах, піст якраз. Так, всі куми, все відмінили, ми вже все готували, і кульки, і програму, і все. Але що зробиш, коли захворіли, то... Треба дома посидіти. Так, вже цей рік вже святкували. Ми обов'язково посвяткуємо це на природі десь трошки пізніше. В закладі вже не хочемо, щоб не провокувати, щоб не заражатися ніякими іншими вірусами. Десь на природі обов'язково виберемося, зробимо святковий торт. Денисик ще раз задує свічки, вже повчиться до цього часу. Так, Денисик? Угу. Ти новий костюм вже замазали. Ой, такі, ну що, будемо дивитися на твій візочок? Посадимо тебе? Посидиш? Давай, давай подивимося, як тато нас зробив. Давай мені. Денисик, ну що, сядеш? Дивись, тут є таке. Раз, раз, примочка. О, примочки. Да, поки вона чистенька, можна кататися по кімнаті. Ось так вона виглядає. Все складається. Дуже крута, дуже. Зручна тільки тим, що найбільше. Зручна тим, що отак вона. Сидяв і пішов. А легенька? Ну така собі. Нормально. Потім так само раз. Цю штучку. Ну це круто. Склали, поклали в машину і поїхали. Дуже ми хотіли поїхати на підсніжники. Поїхали. Може, нас ще вийде. Показати вам, які у нас тут ростуть підсніжники. Ну, але ми не поїдемо на підсніжники, це може забути. Ні, вона не так, вона наверх дягається. Наверх? Наверх. Ні, наверх той штуки. Наверх цієї? Так, наверх цієї. Отак. Угу. Отак вона. Угу. Так, все, щоб тепліше, бо потім причепимо. Ну що, Денис, давай покатаємо тебе. Можна ще чіпляти. Ну що, Денис? Пішли. Випробуємо твій новий візочок. Твій подарунок. Дуже дякуємо за подарунок. Це наші бабусі, дідусі, наші тітоньки. Тітоньки, дяденьки. І сестричка наша. Десь. Софійка. Опускати. Ого, круто! Оце в тебе такої не було. Ні, зараз підніми, покажи. Ага. Поки ще маленький. Піднімається. Отак. Давай його при. І будемо зараз кататися. Завтра підемо кататися. Випробовувати наш візочок новенький. Круто, Денисик? Тягнеться. Зараз тобі дам. Ти хочеш? Так. Прив'язується. Дігіна. Не хоче їсти борщика. Все. Поїхали. З'їшся, класно. Ти такий серйозний. Як я можу на неї купити такого? Бачиш, як вона крутиться? По колу. Круто. Бух. Ні, всі кімнати не так. Тунц. І в тунелі. Бух. Ку-ку. Клас.
Бук. Ку-ку. Замуровали. Клас. Авто бігла на соломка. Заховались від усіх. А, клас. Ну да, так прикольно. Дитини немає. А поклади його спати зараз, ладно, щоб ще вдавиться, ладно. Спати, давай покладемо. Бере, такий класний. Клас! Круто! Там взагалі треба поправити. Натягнуй, давай сюди. І от ось на сітку він якраз ліг. Ніжки вже сюди на ве, правильно. Круто? Ти запка, маленька запка. Каже, дякую за подарунок. Так, наші тітоньки, бабусі, сестрички, дяді. Підписуйтесь на наш канал обов'язково, бачите, ще цікавого. Отак, все, па-па, махай па-па. Личинка.